Приготовьтесь к самому интересному. Итак, попробуем. Перший фільм, який я пропоную подивитися в новому сезоні, він називається «Ластерко. Справжня дівчина». Це канадський фільм. Хлопець вирішив одружитися з лялькою секшоп. І те невеличке містечко, де він жив, вони сприйняли його таку, да, забаганку, як справжню дівчину, і почали навіть, ну, там, його приймати, запрошувати. Ну, такий він трохи абсурдний, але насправді це дуже глибокий фільм про прийняття. І те, як справжнє прийняття людей, які тебе оточують, може мати дуже сильний терапевтичний ефект. Мені дуже подобається фільм, і я сам хочу почати з нього. Дві частини. Да? Ми дивимося фільм, а потім обмінюємося думками та своїми враженнями. Ми приходимо, я таку роблю невеличку лекцію, там 10 хвилин, де розповідаю, на що я б хотів звернути увагу в цьому фільмі. Да? Трохи представляю цей фільм, не розкриваючи сюжету, але просто такі даю вводні дані. Після цього ми дивимося фільми, зазвичай години-півтори після фільму ми обмінюємося думками. Ідея кіноклубу «Психо» виникла майже з народження музею «Сновидінь», да, тому що при відкритті ми почали показувати, я почав запрошувати людей дивитися разом кіно, та після ми влаштовували дискусії, і фільми, які я обрав, наприклад, минулого року, це були фільми, пов'язані з різними архетипами. Да, наприклад, ми дивились фільм там, «Архетип тіні», і потім говорили фільм, як це проявляється, ми говоримо про терапевтичні ефекти. І взагалі ця ідея кіноклубу «Психо», тому що це як ми обігруємо назву найвідомішого фільму там Хічкока, в той самий час, де він має відношення до психології. І це є суть ідеї нашого кіноклубу, тому що це не просто естетичне задоволення подивитися фільм та поговорити там, да, про його якісь художні, про його там художню цінність, але саме поговорити з точки зору психології, тобто розібрати цей фільм, психологію персонажів, можливо, якісь концепції, які, можливо, є, або ми просто їх видумуємо, вигадуємо, які були у режисера, коли він створював цей фільм. Оце така, якщо коротенька ідея клубу «Психо». Для мене це такий дуже креативний процес, тому що коли я дивлюся фільм, у мене виникають там різні концепції, хочеться поділитися. Да? І тоді я вирішую, що цей фільм будемо дивитися, але коли приходять глядачі, там, те, що я побачив в цьому фільмі, це там третина або половина. І дуже цікаво, як цей такий алхімічний процес народжується під час обговорення, тому що кожен додає щось своє враження і дійсно потім виходить, ну, до цілий спектр почуттів, емоцій, інтерпретацій. І оця глибина колективного такого обговорення, да, такого колективного разуму, це мені це шалене задоволення для мене. І я навіть всі ці обговорення, потім, як пишу статті, я думаю, можливо, там часом це буде якась книга, як інтерпретації різних фільмів, саме психологічної точки зору. Тому для мене це як науковий аспект і там, таке особисте незадоволення. До свидання, мілі друзі!